Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про таке. Захищають армійців. Дніпровське ательє шиє зимову форму для військових. То сьогодні в наших гостях засновниця ательє, яке називається «Fleur de Soleil», Ганна Корбань. Вітаю вас. Я вас вітаю. Ну що, розкажіть, будь ласка, про ваше ательє і як змінилося його, як воно переорієнтувалося після 24 лютого? Ви знаєте, це було дуже швидко, і ми навіть не знали, як це буде, що робити. В перший день війни ми не працювали, я як лікар минулому, то я звернулася в штаб ТРО, медичний відділок, і почала працювати як допомагати як медик. Але потім до нас звернулися хлопці-волонтери, які попросили нас відшивати термобілизну для наших військових. І на третій день ми вже це робили. І потім ми зрозуміли, що потрібно все, і бронежилети, і розвантажівки. І тому ми звернулися до військових, військову частину взяли зразки і почали розробляти лекала і почали відшивати те, що було потрібно для наших військових. Які це були об'єми? Ну, поначалу дуже маленькі, перші десь, ну, перший тиждень це були тільки розробки. Але потім нас становилося все більше і більше, 6 швачок було, потім 12, потім 20, до нас залучалися волонтерки-швачки, і ми працювали, ми орендували великий цех з важкими машинами, з важким обладнанням, і потім вже об'єми були дуже великі, тобто ми десь виробляли 50 розгрузок в день. І ну, це дуже було ну, нормально так. От. І тут же відвозили військовим по частинам, чи вони до нас приїжджали, ми їм роздавали. Перші два місяці, з 24 лютого по Пасху, це було 24 квітня, 60 днів ми працювали без жодного вихідного. Ну, потім вже Пасха була, на Пасху перший вихідний був от, спочатку війни в нас. То ну, ми багато зробили так. Але був вибір поїхати за кордон, і там також є величезний попит на все українське, на українські бренди. Чи думали колись про це і чому лишилися? Ми лишилися, бо ми лишилися. Зараз так, попит є. І можна поїхати, не назавжди уїхати, а просто показати свою творчість, своє вміння, свій талант там. Ну, це ж можна поїхати і повернутися, бо ми ще потрібні тут. Бо зараз перед зимою потрібен зимовий одяг для наших військових. Потім ми відшиваємо наколінники, налокотники, якісь підсумки для автоматів там. Ну, дуже багато чого робимо, і ми не можемо зараз залишити країну. Чи думали ви колись взагалі про те, що от замість дизайнерського одягу, так і індивідуального, ексклюзивного, будете ну, шити військове екіпірування? Ні, не думали. Коли до війни клієнти питали, а ви можете там пошити там шити хутро там чи кожу, чи що ще? Ми казали, та ми все можемо. Ну коли ми відшили першу розгрузку і перший бронежилет, от тоді я сказала, дівчата, от тепер я можу сказати всім, що ми можемо все. А до війни це ж були і весільні сукні, і одяг, ну, повсякденний одяг для жінок і чоловіків теж. Ну, війна внесла свої корективи. А чому саме взяли таке направлення, от саме військовим допомагати? Бо нічого не було в них. Вначалі нічого не було. Вони приходили і казали, що нам видають рожки для автоматів і кулеметів, але ми їх розпихуємо по карманах, бо нікуди положити не можна. Тому прийшлось так.
Наскільки важко шити так військове екіпірування, враховуючи складну, як я вважаю, мені здається, да, специфіку? Ну, зараз вже не так важко, як було в началі. Є специфіка тканини. Тканина дуже товста, дуже щільна, тому жіночі руки, звісно, це тяжко було поначалу, а потім ми звикли. Як наскільки велика у вас команда? Перед війною то було 9 швачок, а потім до нас долучилися волонтери, дівчата, і було до 20. Угу. До 20. Це на початку, повномасштабного вторгнення було до 20? Так. А зараз у вас? Зараз ми, нас 10, так залишаються 10. 10 людей лишаються. Скажіть, будь ласка, власне, чого зараз найбільше потрібно військовим, да, по вашим попитам? От ви казали, що це зимова форма. І що саме? Ну, зимова форма, вона дуже потрібна зараз, бо йдуть холода. Зимова форма, ну, різна. Ну, це і штани, кітелі, термобілизна актуальна знову. Ну, це, що ми можемо. Що говорити про об'єми? Скільки от зараз виготовляєте, так? А скільки треба? Скільки можете, а скільки треба? Треба дуже багато. Ми не дуже крупне підприємство, тому ми виробляємо там десь за місяць можемо виробити там до 100 комплектів військової форми. За день? Ні, не за день. Вибачте. За який період? За місяць. За місяць, mm-hmm. до 100 комплектів. А якщо приблизно у такому відсотковому відношенню, наскільки зараз вже вирівнялась у вас комерційна діяльність, ваша справа і, власне, військова у відсотках? Mm-hmm. Я думаю, що 50 на 50 десь так. Бо комерційна, бо моя справа пошиття одягу по індивідуальним замовленням, як ательє, да, ми працюємо, це теж потрібно і це дуже радує, коли жінки почали звертатися, бо хочуть красу якусь, бо хочуть якісь емоції, і ми це робимо, ми шиємо для них, але ми і продовжуємо відшивати те, що ми можемо для наших військових. А чи великий бачите до своєї волонтерської діяльності інтерес від засобів масової інформації? От, зокрема, ми, наприклад, про вас дізналися, ми мали інтерв'ю з організацією Keep Going, які mm-hmm. підтримують малий бізнес, який соціально орієнтований, соціально відповідальний. Тож, власне, ви з ними також співпрацювали? Знайомі, так. Так, були хлопці, приїжджали з Києва до нас, до Дніпра, вони знімали нас. Тоді, коли ми ще шили бронежилети і виробляли, наші партнери виробляли, не виробляли, вони формували ці пакети для бронежилетів з плит залізних. Вони знімали сюжет. Так, це був єдиний раз, коли до нас звернулося телебачення чи якісь там інші средства масової інформації. Зрозуміло. Чи будуть питання? Будь ласка. А скажіть, будь ласка, як от відбувається у вас комунікація з військовими? Тобто вони замовляють, як ви дізнаєтесь про їх потреби? Хтось вам передає? Так? Не самі приходять. Але назви частин ми не називаємо? Ні, не називаємо. Мені здається, що всі вже військові знають про нас, бо коли перші тижні до нас приїжджали, як вони в нас дізнавалися про нас, я не знаю. Але було по 300 дзвінків на мобільний мені кожен день. Якось так вони дізнаються самі. Можливо, хтось там був вашим клієнтом, якісь знайомі, якісь були клієнтами, ні? Ми ж військовими, грубо кажучи, сарафанне радіо, я так розумію. І зараз так само це діє? Так? Ну, зараз вже не так. Ну, зараз нас вже вони всі знають. І зараз вони привозять нам листа з замовленням, з назвою частини, все офіційно. Тому що так треба. Тобто у вас є замовлення наперед, так? Так, якось. Вже так.
А що там за тканина йде? Туди ви сказали, ну складно з нею працювати. Яка складно було працювати з тканиною, з котрою ми виробляли бронежилети. Ту тканину ми купували в Турції, там вони виробляють спеціальну тканину, кардура, дуже високої щільності, 1100 ден, вона дуже товста, вона не горить, вона водонепроницяема, тобто з нею складно було. А військова форма шиється з теж спеціальною тканиною, але вона вже похожа на тканину. Тобто для цієї тканини можливо якісь там особливі машинки ці потрібні, чи як? Чи у вас були таке обладнання? Таке обладнання є. Ну, тобто складно ще саме так, щоб навчитися працювати. Так, ну тобто, я маю на увазі, ручна робота там не задіяна, так, у цьому процесі. Там саме машина. Машини, ну на машинах працюють руками. Ну, тобто зараз у вас вже все налагоджено і так, системно. Так. Як зараз? Від А до Я відшивається виріб у вас в ательє? Ні, ми розробляємо лекали і відшиваємо зразки. А потім віддаємо наших партнерів на виробництво, де вже є повний цикл, всі машинки з електронікою, ну, все вже налагоджене, не так, як було. Вже автоматичне виробництво. Так. Розуміло. Ще питання будуть? Пані Ганно, скажіть, будь ласка, а от на вашу думку, яку роль зараз відіграє малий бізнес у боротьбі російському вторгненню? Ну, той бізнес малий, який залишився, я думаю, що роль, ну, не глобальна, але ж вона присутня, бо ми сплачуємо налоги. Ми, по-перше, ми не сподіваємося на якийсь прибуток. Є певні цілі, це, по-перше, зберегти команду, зберегти заробітну платню для своїх сотрудників та сплатити налоги та зберегти приміщення. От, це такі наші внутрішні цілі. Місія. І про плани на майбутнє, на останок. Сподіваємося, що все треба будувати, добре. Треба планувати. Так, ми плануємо. Ми плануємо, коли закінчиться війна, що про нас буде знати Європа. Ми хочемо показати, що ми вміємо. І я впевнена, що ми вміємо дуже багато, тепер ще більше, ніж вміли до війни. І хочемо, щоб нас знали, що у нас це є талановиті люди, талановиті підприємства. Ну, такі поки плани взагалі. А коли буде перемога, а вона точно буде, чи думали продовжувати от виробляти якусь військову амуніцію, чи відхрестимося? Ні. Щоб не нагадує війну, так? Так, ми хочемо красу нести. Хочемо шити той одяг, який ми відшивали до війни, щоб бачити, радість в очах наших клієнтів, як це було раніше. Дякую вам, що до нас сьогодні завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була засновниця ательє «Флёр де Солей» Ганна Корбань. Говорили про те, що, власне, Дніпровське ательє спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і наразі допомагає нашим військовим, їх захищає одягом, амуніцією, а саме зараз відшиває зимову форму, щоб наші хлопці були у теплі. Нагадую, що телеканал «Відкритий» до вас відкритий. На екрані ви скоро побачите наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру. Дзвоніть нам, пишіть, пропонуйте, питайте, власне, і, можливо, навіть критикуйте. Все побачимо, все будемо враховувати. З вами була Анна Грибончук. Ну, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».